Безмежно рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймання». І традиційно у цей час ми розпочнемо її у розрізі депутатської приймання. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради пан Святослав Кутняк. Пане Святославе, добрий день. Дуже рада вас вітати в нашій студії. Навзаєм, доброго дня. Шановні глядачі, 223-09-71. Традиційно нагадую вам номер телефону прямого ефіру і традиційно окреслюю запитання, з яких ми будемо чекати ваших телефонних дзвінків. Отже, як я вже зазначала, пан Святослав Кутняк є представником депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Також зверніть увагу на це. Він є заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Обов'язково сьогодні будемо обговорювати питання ЖКГ, тож, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови з вашими запитаннями також. Окрім того, округ номер 114 – це округ, яким опікується пан Святослав. Будь ласка, це масив Татарка. Окрім того, зараз ще почуємо адреси, нагадаємо вам, які саме це вулиці. Яка частина, пане Святославе, міста саме ваше? Ну, це центральна вулиця, мікрорайон Татарка – це вулиця Татарська, Боговутівська, Половецька, Печеніжська, Мельникова. Але не треба все-таки залишатися тільки на 114-му окрузі. У нас, слава Богу, вже трішки інша виборча система. Можна опікуватися всім Києвом, що повинен робити кожен депутат. Ну, але в першу чергу це все-таки Шевченківський район, тому що партія закріплена за Шевченківським районом, в першу чергу. І також є головою Шевченківської районної організації ВО «Свобода». Саме тому Шевченківський район для мене – це рідний, де я народився, виріс, і там, де вже двічі був обраний, завдяки підтримці мешканців мікрорайону Татарка, Лук'янівка в тому числі. Так, тобто весь Шевченківський район запрошуємо. Зараз почуємо запитання від глядачів, вже є до вас запитання. Але я ще хочу, щоб ви на початку одразу нагадали, де ваше громадське приймання також знаходиться. Громадське приймання знаходиться за адресою вулиця Боговутівська, 38. Будь ласка, звертатися, кажу відверто, за останні півроку настільки розрослися, тому що у нас вже, можна сказати, 15-51 відпочиває, тому що багато дзвінків якраз зараз в приймальню по проблемам якраз з ЖКХ в першу чергу відбувається, і по проблемам не тільки якраз мого мікрорайону Татарка, а звертаються люди з усього Києва, і з Конча-Заспи навіть вже зверталися, виїздили туди виїзною комісією, допомагали людям з тепловими лічильниками. Тобто, кажу, повторююся, приймальня функціонує не тільки для мікрорайону Татарка, а для всього міста Києва. Ви запрошуєте всіх? Я запрошую абсолютно всіх, але все-таки мікрорайон Татарка – пріоритет. І щодня вона працює, правильно я розумію? Вона прийомні дні вівторок-четвер, але помічники завжди мої є, щодня знаходяться там в приймальні. Тому можна, будь ласка, звертатися. Так, дякую дуже. Добрий день, слухаємо вас. Алло? Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Питання до Святослава. Сразу скажу. Наш депутат Прокопів. Письмо неділю назад ми до Прокопіва віднесли з нашими проблемами. Но скажу так. Взагалі-то з 2007 року, а якщо ось уже в цей період, 6 числа цього місяця, по науці 10, це Голосіївський район, моя квартира 40, але я проживаю в другому під'їзді. Топить гарячою водою, затоплює нас Київенерго гарячою водою. Зараз, на даний час, ціле озеро стоїть у підвалі. Вчора єдине приїжджали, відкачували цю воду. Вода тікла по всій вулиці, гаряча, кипяток. В пар невозможно в під'їзд зайти. І це проблема 6 числа цього місяця. Так. Устранить ніхто нічого не устранив. Якщо, говорять нам, звертаємося керуючу компанію Голосіївського району, це Київенерго, проблема Київенерго. Ми нічого не можемо зробити. Це частна компанія, ми дякую, нічого дуже, не можемо зробити. Ми би хотіли, щоб до нас комісія, сюди приїхала комісія і цю ситуацію вивчила. Дякуємо, почули. Обов'язково хай контакти залишить, велике прохання. Контакти залишіть, будь ласка. Так, ми обов'язково всі телефонні дзвінки. На жаль, не всі, тому що минулого разу два телефони не знайшов все-таки людей, які до мене зверталися. Так, тоді ми ще раз вас попросимо, обов'язково залиште номер телефону, будь ласка, і ми будемо розбиратися з цією проблемою. Пане Святославе, прошу. Ну, дивіться, я б хотів би зазначити, по проспекту Науки 10 мені відома ця інформація про витоки якраз окріпу, гарячої води. Тут більш глобальне питання піднімається. Те, що зараз дуже часто відбувається, особливо під час опалювального сезону, коли є приватна монополія «Київенерго» і є балансоутримуючий, так звана керуюча компанія. І коли є якась проблема, яку ніхто не хоче вирішувати, починається, знаєте, таке відфутболювання
проблеми. Грубо кажучи, в будинку немає опалення. Я пишу на Київенерго, немає опалення, зробіть, будь ласка, щось. Вони кажуть, вибачте, у нас з точки розбору нормальна температура, ми все подаємо, труби розбалансовані, звертайтесь до керуючої компанії. Я звертаюся до керуючої компанії, кажу, труби не працюють, опалення немає. Вони кажуть, труби в такому порядку, все прекрасно, не працює, погано подачу дає Київенерго. Тож така ж сама ситуація, на мою думку, полягає. Є Київенерго, і я впевнений, що, наприклад, по її якраз вині є витоки цієї гарячої води. В першу чергу треба звертатися до цієї приватної монополії. Угу. Я дуже дивуюся, чому, грубо кажучи, зараз не вирішується це питання, особливо якщо це округ є пана Прокопєва, секретаря Київради, якого трішки більше все-таки повноважень, наприклад, ніж в мене. Але я дуже прошу залишити ваші контакти. Ми будемо з цим питанням розбиратися. В будь-якому випадку є, наприклад, більш такі речі кричущі, коли треба реагувати не тільки зверненнями, запитами. Наприклад, якщо тече кип'яток, і ми будемо писати звернення, це може тривати тиждень, два, три відповіді. Є речі, які треба одразу вирішувати в тому ж самому телефонному режимі, або зустрічі, або, як ви правильно зазначили, виїзні комісії. Угу. Слава Богу, є контакти представників Київенерго, є представники адміністрації, того ж самого пан Пантелєєва. І це питання, я думаю, можна буде вирішити. Єдине, що треба все-таки розібратися в цьому питанні, тому що якщо у вас будинок і балансоутримувач вашого будинку є Голосіївська адміністрація, через ці труби в підвалі, якщо вони в поганому стані, за ними ніхто не доглядав, є витоки гарячої води, я впевнений, що Київенерго буде казати, звертайтеся до керуючої компанії, тому що вони погано слідкували за тими трубами, і саме тому є витоки гарячої води. Тому так, залиште контакти, будемо розбиратися в цьому зверненні. Я обіцяю, що після ефіру я з вами особисто зв'яжусь. Дуже дякуємо. Слухаємо вас. Добрий день. Алло. Прошу, ваше запитання. Доброго дня, шановний. Доброго дня. Мікрорайон зруйнований Нивки, Радько, Валерій. Так, у мене Валерій. Подяка і до пана Святослава, до Українського об'єднання «Свободи». Нарешті в Шевченківському районі, мікрорайоні Нивки, з'явилася сила з ерудованих, освічених, молодих людей, наприклад, таких, як пан Святослав Кутняк, які не дають проходу, не дають змоги невігласам. Давайте які окупували наш район приклад. І руйнують його ще. Це прекрасний телефонний дзвінок, але ж ви ж розумієте, як може такий дзвінок до депутата сказати, розглядати. Я сказав Франко, лупайте ту скалу, тільки сумісними зусиллями ви зможете побороти оце, що твориться в місті Києві. Дякую, наслаги, дай Боже щастя, дай Боже здоров'я. Дякуємо дуже. Дякую дуже за дякуємо дзвінок. За такий натхненний телефонний дзвінок. Справді, я ще раз хочу нагадати, будь ласка, Шевченківський район, долучайтеся до розмови. Округ номер 114, масив Татарка. Особливо ми запрошуємо. І, звичайно, питання жилокомунального господарства далі розглядаємо. Будь ласка, 223-0971. Чекаємо ваших дзвінків. Пане Святославе, ну тоді давайте будемо, якщо вже такий дзвінок у нас пролунав, будемо говорити про те, які ж дійсно на вашому окрузі практичні, конкретні справи відбувалися впродовж от найближчого періоду. Зокрема, я хочу, щоб ми розпочали з земельних ділянок, які ми надали статус скверу. Розкажіть, де ці ділянки знаходяться? Так, на сесії Київради депутатський корпус підтримав два мої проекти рішення про надання статусу скверу на земельній ділянці Отто Шміта 26Б, біля будинку Отто Шміта 26Б, де також, зараз розкажу конкретніше, чому саме там створювався сквер. І також по вулиці Овруській створили сквери. Для мене зелені зони мікрорайону Татарка – це найбільш болюче питання, не тільки, напевно, для мене, як людина, яка народилась в мікрорайоні Татарка, а для більшості мешканців мікрорайону. Тому що, на жаль, і це правда, на мікрорайоні Татарка не вистачає зелених зон. Немає банального парку, де мами з колясками могли прогулятися, де люди літнього віку могли просто сісти, відпочити. Цього немає. Тому зараз я вважаю, що не перший обов'язок – це якраз створити більше зелених зон в мікрорайоні Татарка для того, щоб все-таки мешканці більше відпочивали, щоб були ці місця. Так, чому створили на Отто Шміта? Так, ми зараз поговоримо, просто дзвінок з мобільного маємо прийняти. Добрий день, слухаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Я сам з Львівщини, і я би хотів вас запитати таке питання, маленьке. Скільки будьте добрі, ми хочемо купляти квартиру в Києві. Чесно скажіть, от може ви зустрічали, чи ви перевіряли? Перше питання, чи є реально, наприклад, де гаряча вода норма 55 градусів, чи є реально в Києві? Це з власного досвіду питаюся вас. Перше. І друге, скажіть, будь ласка, де краще взяти, придбавати житло? В центрі чи на околиці Києва? Така ваша суб'єктивна думка, просто щиро. І ще вітаю вас з наступаючим Днем Конституції. Дякую. Здоров'я. Скажіть ще раз ваше перше запитання, ми не почули. Перше запитання, яке у вас? Наприклад, з власного досвіду, чи відповідає, наприклад, 50...
гарячого до посадження. Це просто для мене важливо. Дякуємо дуже. Дуже дякую. По першому питанню, з власного досвіду кажу, не відповідає будь-яким нормам і стандартам. Тому що коли люди чекають по 10-15 хвилин на лінії, очікують, коли в них якраз якесь негайне питання, це, я вважаю, ненормально. По-друге, крім того, що туди дозвонитися, я вважаю, що це просто, знаєте, позитивна бутафорія. Вони можуть прийняти дзвінок, але, на жаль, реальних дій, ну, 5% реальних дій, 95% – це, повторюся, просто бутафорія, імітація, що вислухали людину, записали цю проблему, але, на жаль, вона далі нікуди не рухається. Так. Це з власного досвіду. По-друге, питання щодо, де краще придбати житло, ну, я не можу рекомендувати, так, це я бачаю, це дуже приватна тема кожної людини. Не зовсім тому... матрисне запитання до нашого гостя. Так, і я вважаю, що... Так, не знаю, треба вивчати ситуацію. Дякую за те, що ви з такою довірою зателефонували і з таким запитанням до нашого гостя. Бачите, настільки люди вам довіряють, що навіть такі питання вам дають змогу вирішувати. Повертаємося до ваших земельних ділянок. Яка мета? Мета була, в першу чергу, якщо стосується, наприклад, Отто Шміта 26Б, то я можу зазначити, що це почалося ще в березні місяці. Є три земельні ділянки приватні, які знаходяться в притул до будинку Отто Шміта 26Б. Виявляється, ці земельні ділянки знаходяться в приватній власності і передавалися ще тоді, коли була встановлена звісна еліта-центр. І коріння веде до представників еліта-центр. І вони активізувалися, хотіли будувати житло в притул до будинку Отто Шміта 26Б на схилах Татарки, виходячи з того, що сам будинок стоїть на насипному ґрунті, тобто там взагалі насипний ґрунт був. Вони активізувалися, хотіли будувати. Почати будівництво там п'ятиповерхового будинку в притул до сусіднього будинку. Громада, звісно, категорично була проти. Вони це робили ще 10 років тому назад, зупиняли це будівництво. Але зараз вони туди привезли ще в березні будівельну будку і хотіли розпочати будівельні роботи. Завдяки супротиву громади ми зупинили цю забудову, ми зупинили туди під'їзд техніки. І потім, завдяки тому, що вчасно зв'язалися з департаментом благоустрою, ми домоглися того, що цей будівельний майданчик, особливо цю будку, ми демонтували. І на сьогоднішній день там стоять зараз огорожі. Ми зробили там одразу через тиждень толоку, провели якраз, коли було на межі. Ми одразу поставили обмежуючі стовпчики. Я через Зеленбуд добився кущів, щоб привезли туди і дерев. Ми висадили дерева, облагородили ту територію. І, слава Богу, там зараз сліду забудовника немає. Але все одно це, знаєте, я вважаю, тимчасово, тому що глобально це вирішує питання, тому що все-таки ті земельні ділянки знаходяться в приватній власності. І з ними дуже важко боротися, тому що, знаєте, корупційною складовою свій час їм віддали ці в приватну власність за просто подарували по 10 соток. І зараз ми, на жаль, пожинаємо плоди тої чернівецької влади, яка була раніше. Але чому створили саме якраз сквер на Отто Шміта 26Б? Тому що згідно їхнього плану будівництва їхнього п'ятиповерхового будинку, якщо б вони будувалися, їм треба було б вирізати якраз половину новоствореного скверу для підпірних стін. Ми створили якраз там сквер для того, щоб це була також превентивна дія, щоб на неї не зазіхали, щоб не вирубували зелені насадження. Тому що, знаєте, ділянку тепер не можна її чіпати. Принаймні, я маю на це надію. Тому що, на жаль, знаєте, у нас також функціонує, наприклад, закон про вирубку зелених насаджень, мораторій на вирубку зелених насаджень, але всі його, на жаль, дотримуються. Але в будь-якому випадку, якщо там є статус скверу, на цій земельній ділянці зараз точно нічого не можна будувати. Якщо вони захочуть щось будувати, їм треба через сесію Київради знімати цей сквер, тобто голосувати за скасування надання статусу скверу їм і голосувати для відведення земельної ділянки, наприклад, для якоїсь фірми. Я думаю, що в сьогоднішніх умовах це дуже мало ймовірно. Але якщо спробують, то будемо тоді супротив вже чинити в стінах Київради. І ще також би захотів би зазначити щодо одної ще зеленої зони. Так. Є така адреса Глибочиська 5, ще в вересні минулої каденції, вересні 15-го року, я там створив сквер, гектар зеленої зони, також мікрорайонна Татарка. Але можу зазначити, що на сьогоднішній день відбуваються суди з цим забудовником, який подав на суд і виграв навіть першу інстанцію, про яку ми навіть не були проінформовані. І зараз ми долучилися вже на стадії апеляції. Ми увійшли туди третю стороною, я як депутат Київради, і також депутат Верховної Ради Юрій Левченко долучилися третю стороною, тому що це вперше такий прецедент за 25 років, що в господарському суді міста Києва апеляційному долучили депутатів третю стороною, тому що я вважаю, що в першу чергу це порушувало наші права і обов'язки. Тому що у нас є регламент Київради, у нас є закон України про місцеве самоврядування, де чітко пишеться, що ми, як депутати, повинні відстоювати інтереси територіальної громади. Тому що в мене є більше тисячі підписів мешканців мікрорайону Татарка за збереження скверу, якраз який знаходиться за адресою Глибочиська 5. Це на перетині якраз Глибочиської. Ви долучені туди як третя сторона? Я долучився до апеляційного суду як третя сторона. Тому що, на жаль, юридичне управління Київради в першу інстанцію просто злило. От я кажу відверто, як вона є. Тому що, крім того, що вони не дали правовий висновок по моєму проекту рішення і написали заяву, що розглядати без представників Київради,
Це вони, називається так, захищали зелені зони міста Києва від забудовників. Тому я не міг просто стояти осторонь, саме тому ми долучилися третьою стороною, тому що звернулася громада, мешканці і просять захистити цю зелену зону. Тому я від себе роблю все можливе, щоб все-таки захистити її. І наступне судове засідання відбудеться аж в серпні місяці. Тому буду інформувати мешканців мікрорайону Татарка про ці суди. Угу, так, дякую вам. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі. Алло. Добрий день. Доброго дня. Здравствуйте. Прошу, будь ласка, ваше запитання.